Сильний мороз, вогкість та вітер – найскладніші погодні умови для вуличних тварин. Перше, що може зробити людина, аби допомогти чотирилапому, звернути на нього увагу. Друга порада вже більш конкретизована. Для того, щоб собака пережила такі холода, такі морози, іноді питання. Харчування. Не обов'язково триразове і з різноманітністю страв, втім бажано тепле. У підборі продуктів є як рекомендації, так і протипоказання. Не кормити свининою, любою. Вся свинина, її давати не можна. Голови, лапки куріні давати не можна. Кості після термообробки, як у нас звичайно. Холодця наварили, кості викинули, собаки поїдять. Цього давати не можна. Річна риба з костями давати не можна. Дається говядина, даються каші, дається морська риба. Говядина повністю вся, всі субпродукти, допустим, куріні каркаси. Там будуть хрящі, там таку собакам давати можна. Головізна продається, обріз продається. Це не так дорого стоїть. Менший об'єм, зато його сварив, добавив там жменю крупи, вийшла каша на м'ясі на бульйоні. Це потрібно знати, аби не нашкодити, адже собачий шлунок перетравлює не всі продукти. Підгодовувати тварин важливо й у правильному місці. Ні садики, ні школи, ні возле під'їздів, даби собаки не почали агресивнічати. Ну, десь подальше відходити від місцевості. Третя порада зоозахисників – забезпечити собаці хоча б тимчасовий прихисток. Ідеально зробити будку. Як альтернатива? Пустити в під'їзди. Ну, для нашого міста це дуже велика проблема, щоб животне залишилось в під'їзді. У нас всі, скільки я слышу, возмущаються, не хочуть. Но навіть час, пусть воно полежить в теплі, отогріється, і він зможе ночь ще одну ніч переночувати на морозі. Як ще можна допомогти тваринам? Декілька виключно людяних порад. Зараз дуже часто вивозять собак в посадки, в заброшені села, заброшені дачі з щенками, беременні, бросають, вони замерзають, вмирають. Люди дуже жорстоко обращаються з животними. Я призываю к тому, что если так случилось, что вы не любите животных, то хотя бы просто не обижайте их, проходите мимо, сделайте вид, как будто вы их не замечаете, но не обижайте. Носите с собой в сумках всегда 100-200 грамм корма, неважно, кошачий он, собачий, это спасет жизнь. И не нужно думать, что кто-то сделает что-то за вас, начните с себя. І поможете кому-то сохранити життя. Євген Клусовський, Володимир Нестор. Цей день.